Поки на сцені театру імені Юрія Дрогобича відбувається репетиція майбутньої прем'єри вистави, поруч встановлюють частину модернізованої системи опалення. У залі монтажер Назар Сушко із колегами встановлюють кондиціонери. Ставимо кондиціонери, будуть обігріватися зимою, мінус 25, ну і плюс буде літом прохолодно, можуть обігріти. В залі буде їх 8 штук, в глядацькій, ну і сцена 2. Загалом у театрі замінюють усю застарілу систему опалення. У підвалі встановили обладнання, що регулюватиме температуру у приміщеннях, розповідає керівник театру Микола Гнатенко. Оце от система, це серце всього опалення, і вона розподіляє і регулює температурний режим у всьому театру. Тобто будуть стояти датчики, і якщо на вулиці повітря є високе, то вона автоматично відключає і регулює по різних зонах. Завершити роботи та подати тепло до театру планують зі стартом опалювального сезону. А скільки вдасться зекономити завдяки новим батареям та трубам, рахуватимуть наприкінці сезону. Окрім комунікації, у театрі ремонтують і укриття у підвалах. Тут встановлюють витяжку, аби працювала вентиляція, шпаклюють стіни. Бомбосховище одне буде розраховано на 300 чоловік, інше є на 50-70 чоловік. А в майбутньому, коли ми ще закінчимо іншу сторону підвального приміщення, ремонтні роботи, це планується наступний рік, то ми можемо помістити в підвальних приміщеннях, укритті в межах 600 чоловік. Також у театрі частину приміщень ремонтують за власні гроші та працюють самі ж працівники. Оновлене укриття згодом планують використовувати і для інших потреб театру. Коштує модернізація опалення у театрі понад 3,5 мільйона гривень, а облаштування укриття – 790 тисяч гривень. Виділили гроші із обласного бюджету. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.